Я сміло вчить студентів вот этого спорту фізичного питання. І гості є фантастичним сам пірус до сюди. Ім 22 години. Коли ти себе припрямала за ово? Па, плило се нещо мало, але нічого спеціально. І що сме от припрямала? Психічка, фізичка? Па, нічого, само воля. Нема сам пуна воля. Ні, не страшно. Ось є фантастичним, коли ти іздіш з води.